Ми знаходимося на адресі вулиця Грицька, 1. Сьогодні о 8 годині 7 хвилин поступив виклик по даному адресу. На місце виклику було направлено дві автоцистерни 22-ї державної пожежно-рятувальної частини. На місце виклику було встановлено, що йде дим з вікна. Було проведено розвідку, та в ході розвідки було встановлено, що біля ліжка знаходиться мужчина, приблизно 43 роки. Це був син господаря будинку, без ознаків життя. Причини та збитки встановлюються. Згоріло, да, 2 метри квадратних підлоги дерев'яної. Приїхали в течение 5 хвилин. Причина та збитки пожежі встановлюються.